ти? Що? Це зрада! Вихід є! Їхнє життя врятують моє! Знала я, що ти лихий, та тепер ти ще й бридкий. Смерте, Люба! Смерте, мила! Я жити хочу! Всю тебе я озолочу! Від мене не відкупишся ти златом, вражий сину! Пішли зі мною в домовину! Поборене зло! Лютий цар відступив. Шляхом Ірода не йдіть, а до Бога поверніть. Майте волю добру, Божу, вірте тільки в ласку Божу. Може, вас в хаті хтось гірко сумує, може, вас в хаті кого бракує.
того бракує. Не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Зразом з маленьким Ісусом на сіні Христос це рождає у нас, в Україні. Хвалімо Його! До Києва та й до Русалима, алелуй! Що з Києва та й до Русалима, Господи помилуй! Куди йшла ж три черниченьки, алелуй! Куди йшла ж три черниченьки, Господи, помилуй! Первая ішла, Шиша Христа несла, алилуй! Первая ішла, Суса Христа несла, Господи, помилуй! Другая ішла, Миколая несла, алилуй! Марію несла, алилуй! Третя я ішла, ще й Марію несла, Господи, помилуй! Над Марією роза розсвілася, алилуй! Над Марією роза розсвілася, Господи, помилуй! Стої рази та й вилетів так, алилуй! Щастої рази та й вилетів так, Господи, помилуй! Що той так, та й сів на небеса, алилуй! Що той так, та й сів на небеса, прийміть щирі привітання і Різдвом Христовим, сердечні побажання щастя і любові. І як будемо жити в згоді, в своїй хаті, в своїм роді, от тоді над нашим краєм ясне сонечко засяє, Христос ця рождає! Славімо Його! Церковка стояла, радуйся, ой, радуйся, земле, сине Божий, народилися. А у тій церковці аж троє віконців, радуйся, ой, радуйся, земле, сине Божий. А вперше віконце сходить ясне сонце, радуйся, ой, радуйся, земле, сине Божий, народилися. А вдруге віконце сходить ясне місяць, радуйся, ой, радуйся, земле, сине Божий, народилися. А третє віконце ангели літають, радуйся, ой, радуйся, земле, сине Божий, народилися. Народилися! Книги розгортають,
Христос народився. Наші прекрасні українські звичаї, наша культура, наша найцінніша спадщина, коляда, зібратися всім за великим родинним колом. Ми єднаємося в ці свята. Ми згадуємо тих, кого вже з нами немає. Ми вітаємо один одного. Сьогодні не кожен має можливість. Сьогодні, на жаль, не кожен має можливість доєднатися до родинного кола. Хтось повернеться, повертається додому на щиті. Хтось і далі боронить в окопах нашу українську землю. А хтось знаходиться в російському полоні. Вже друге Різдво Коспіль. Без можливості себе захистити. Тож захистити їх можемо ми. Ми, які можуть об'єднатися в один гучний голос, щоб кричати про кожного з них. Я запрошую всіх вас, хто зараз тут є, доєднатися до нашої коляди, щоб полонені могли почути цю коляду і знайти в собі сили боротися далі. Тому що ми всі чекаємо їх тут, вдома, живими. І все, що ми можемо зробити, це говорити, кричати про них, про кожного з них. Прошу вас, будь ласка, доєднайтеся до нашої коляди. Ось тут біля пам'ятника Данилу. Thank you.
Дозвольте? Дозвольте, я пройду. Дозвольте? Show.
Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, сине Божий, народися. На тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, сине Божий. Ale to jest to, co jest.